У мене є дві футболки. Ті, хто на вулиці, можуть не побачити, але я буду казати колір. Одна футболка – це чорна, інша – біла. І ми звикли вже символізувати ці кольори з нашими відносинами з Богом. Наприклад, якщо я скажу, що чорний колір, то всі здогадаються, що це гріх або роз'єднання з Богом, або, хочете, промах, коли ми не влучаємо в ціль. Якщо я кажу білий колір, то ми кажемо, це святість, праведність. І дехто з вас може подумати, я, мабуть, і не білий, і не чорний, десь сірий посередині. Іноді буває, в мене помилки бувають, але я кращий за інших. Саме таку історію я хочу вам розповісти сьогодні. Наш Господь Ісус дуже полюбляв бути в оточенні людей, можна сказати, в такому одязі. Хто не бачить, я тримаю чорну футболку. Такі не дуже люди до них ставились, так знаєте, зверхньо. Дивилися на них, хто вони такі, що вони можуть? Вони не виконують закон, вони нікчеми. І до Ісуса підходили люди, які вважали, що вони задягнуті в білу футболку, тобто вони праведні, виконують закон, і задавали йому запитання. Саме тому Ісус сказав таку притчу. Вона записана в Євангелії від Матвія. 21 розділ з 28 вірша читаємо. От як ви вважаєте, один чоловік мав двох синів. Підійшов він до старшого та й каже, «Сину, іди сьогодні працювати у винограднику». А той йому відповідь, «Не хочу». Але потім передумав і пішов. Тоді підійшов батько до іншого сина та й попросив те ж саме. Той каже, «Добре, я піду», але не пішов. Котрий з них зробив те, що батько хотів? Ісусові відповіли, «Старший син». Я думаю, багато хто з нас впізнає себе і у першому сині, і у другому. Як часто батьки, наприклад, нам кажуть, повбирайся в кімнаті, приберись в кімнаті. Ми кажемо, не хочу. А потім так думаємо, батьки ж нас люблять, і вони бажають нам добра. Чому я так кажу? Мабуть, я зроблю приємно їм і приберусь. Іноді ми робимо, я вважаю, найчастіше, ми робимо як другий син. Я так само. Ми знаємо, як правильно. Ми багато чуємо правильних речей в недільній школі, батьки нам дуже багато правильного кажуть. І ми кажемо, так, звичайно, я зроблю це, але не робимо. Наприклад, батьки кажуть, помий посуд. Та пізніше зроблю. І забули. Але, як ви гадаєте, чи є така людина, яка б змогла сказати Богові так і зробити? Чи була така людина? Звичайно, була. Це був Ісус Христос, який на відповідь Батьку Небесному сказав, так, Батько, я зроблю це. А що саме? Я піду на той хрест. Хоч я не дуже хочу це, я не хочу страждати, але я піду, тому що ти мене попросив. Тому що ти люблячий, і ти хочеш, щоб я це зробив. І він так нас любить, що він зробив це. Він сказав батькові, так. І саме через нього, якщо ми віримо в це, ми можемо мати з ним спілкування. І тоді Слово Боже каже, що ні, ми не будемо сірі, не будемо чорні в одязі, а ми будемо білі, тому що праведність його сина нам вже дана. І він каже, що Дух Божий в нас поселиться. І не треба вже буде, знаєте, казати, я не знаю, чи я такий. Ні, ми будемо впевнені, що завдяки Ісусу Христі я буду такий. Отже, яка істина з цієї притчі? Наш Батько Небесний дивиться не на гарні і правильні слова чи красивий одяг, а на твоє слухняне серце і поведінку. Добре? Давайте помолимось. Дякуємо тобі, наш Господь, за те, що ти не дивишся на зовнішні якісь чинники, а ти звертаєшся до нас саме серце. Тобі не потрібні якісь гарні чи правильні слова, які ми і так дуже часто знаємо і кажемо тобі, Господь, але тобі потрібно слухняне серце.
яке може дати тільки віра в Тебе і Дух, який Ти даєш, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти так любиш нас, що Твій Син послухався Тебе і віддав своє життя заради нас. І ми можемо мати вічність з Тобою. Дякуємо, що Ти даруєш нам білий одяг і Твою праведність і святість. Любимо Тебе. Амінь. Минулого разу була загадка від Дениса, на яке свято вказали небеса. Відповідь була Різдво. А моя загадка звучить так. Що пророк зробив, що Ісус заборонив?